Друзі, ми будемо рухатися вперед, враховуючи, що є ще теми, які ми не обговорили. І зараз будемо переходити до наступної. Це віддалені наслідки черепно-мозкової травми. Як запобігти та мінімізувати? У нас на зв'язку доктор медичних наук, завідувач кафедри неврології, психіатрії, наркології та медичної психології Тернопільського національного медичного університету Світлана Іванівна Шкробот. Доброго дня, шановні колеги. Моя сьогодні доповідь буде присвячена віддаленим наслідкам черепно-мозкової травми, як запобігти цим наслідкам і як мінімізувати те, що у пацієнта залишилося після черепно-мозкової травми. Як мінімізувати ті речі, які знижують якість життя пацієнта. Що стосується епідеміології, я б хотіла звернути вашу увагу, що черепно-мозкова травма стається щороку у досить великої кількості людей, як ви бачите на прозвісті, це 64-74 мільйони пацієнтів лікуються щороку з черепно-мозковою травмою. Більшість цих травм, вони є легкі, але 43% пацієнтів, незважаючи на тяжкість травми, отримують інвалідність. І в світі є досить велика кількість випадків, які залишаються не просто невиявленими, але залишаються нелікованими, не зареєстрованими. І тому та кількість пацієнтів, досить велика ця кількість пацієнтів, вона не отримує адекватного лікування. В Україні ситуація не краща. Щорічно в Україні одержують черепно-мозкову травму близько 200 тисяч осіб. Нерідко наслідки черепно-мозкової травми закінчуються летально, 12-30 тисяч помирає, і у 35 або і більше, за даними деяких авторів, цей відсоток набагато більший, складає 88% пацієнтів мають досить тяжкі наслідки черепно-мозкової травми. І інколи ми говоримо, що тяжка травма залишає одні наслідки, легка травма залишає легші наслідки, але частота наслідків навіть при легкій черепно-мозковій травмі перевищує 80%. Якщо подивитися на міжнародні дослідження, то все-таки більшість травм – це травми легкі, 81%. І травми середньої важкості, за даними літератури, складають 11% з-поміж всіх черепно-мозкових травм. Я б хотіла звернути вашу увагу на те, що травма вражає осіб в основному молодого віку, працездатного віку. А це той вік, який треба зберегти, це той вік, який треба інтенсивно лікувати. І як ви бачите з даних науковців, пік розповсюдженості травми – це від 14 до 44 років. Питання черепно-мозкової травми, питання діагностики, лікування наслідків черепно-мозкової травми, вони залишаються досить актуальними для всієї медичної спільноти. І вони є проблемними. А проблемними є за рахунок того, що відсутні чіткі симптоми віддаленого ураження мозку після черепно-мозкової травми, відсутність стандартів і протоколів діагностики і лікування від даних наслідків травми і не зовсім задовільне подальше реабілітаційне лікування цієї категорії пацієнтів. Черепно-мозкова травма, це відомо всім слухачам, вона має дуже велику неоднорідність. Неоднорідність за етіологічним фактором, за механізмами розвитку, тяжкістю, наслідками і, звичайно, індивідуальними підходами до лікування. Віддалений період черепно-мозкової травми –
Це або період може бути клінічного видуження, або це може бути період максимальної такої реабілітації клінічних проявів, або це період прогресування або появи нових патологічних станів, які у пацієнта з'являються внаслідок черепно-мозкової травми. І в віддаленому періоді фактично відбувається вже завершення тих деструктивних процесів мозку, які клінічно проявляються, тобто і рубцевих, і атрофічних, і аутоімунних процесів. І коли ми говоримо про механізми пошкодження мозку, треба пам'ятати, що їх є, в основному їх поділяють на первинне пошкодження і вторинне пошкодження. І як видно з даного слайду, в первинному пошкодженні грають роль не тільки розрив, розтягнення, деформація нейронів, але цілий каскад складних нейрохімічних, нейрофізіологічних змін, які зумовлюють пошкодження мозку. Це і запал, і окисний стрес, і мітохондріальна дисфункція, і набряк мозку, і підвищення внутрішньочерепного тиску, і порушення перфузії. А у вторинному пошкодженні відбувається не просто аксональне дифузне пошкодження, яке проявляється дисфункцією нейротрансмітерних систем, але і процесами, які впливають на функціональний дефіцит, власне, на неврологічні прояви, на появу когнітивних, нейроповідлінкових реакцій. Я б хотіла звернути увагу на особливості патофізіологічних процесів в віддаленому періоді травми. Тут декілька речей слід нагадати, що у віддаленому періоді все-таки ведучими механізмами є нейрозапалення, коли активована мікроглія виділяє прозапальні медіатори, фактор некрозу пухлин, ІЛ-6, які, власне, і призводять до вторинного пошкодження центральної нервової системи. Немаловажну роль грає і пошкодження гематоенцефалічного бар'єру, і порушення нейротрансміції, і особливо зниження перфузії головного мозку внаслідок цих названих процесів. Нейрозапалення призводить до розвитку астрогліозу і до загибелі нейроваскулярної одиниці. І коли ми говоримо про нейрозапалення, то я б хотіла звернути вашу увагу, що нейрозапалення триває роками. За даними деяких авторів, триває і 10, і до 20 років. Тобто, коли ми будемо лікувати цих пацієнтів, потрібно пам'ятати цю річ, що все-таки, коли ми хочемо допомогти пацієнта, то потрібен патогенетичний підхід із врахуванням нейрозапальних процесів, які відбуваються в мозку після черепно-мозкової травми. Післятравматичні синдроми є різні, і провідними синдромами виділяють, звичайно, церебрально-вогнищевий синдром, синдром психічної дисфункції, вегетативної регуляції, виділяють епілептичний, вестибулярний, лікварно-динамічний синдром. І якщо говорити лише про церебрально-вогнищевий синдром, то тут слід назвати такі симптоми, як зорові, слухові, смакові розлади. Це парези, чутливі порушення, розлади мови, агнозії різного виду, це атаксія, вестибулярні і екстрапірамідні порушення. Для церебрально-вогнищевого синдрому є свої особливості, я б хотіла їх назвати. Це такі особливості, як регрес упродовж першого року. Тобто більшість церебрально-вогнищевих симптомів, вони регресують упродовж першого року. Хороший регрес мають пірамідні розлади, координаторні розлади, навіть чутливі. А от екстрапірамідні порушення, вони частіше все-таки прогресують, наростають із часом. Психопатологічний післятравматичний синдром проявляється астенією, астеноневротичним синдромом, іпохондричним, психопатологічним, деменцією. І слід
Напевно, і сказати, що частота психічних порушень після черепно-мозкової травми, вона різна. Наприклад, найчастіше все-таки у хворих зустрічається депресія. Подивіться на прозірці, майже до 61% пацієнтів можуть мати депресивні порушення. Досить значна частина, третина до половини, мають розлади вживання психоактивних речовин. 10% мають психотичні порушення. Близько 20% – обсесивно-компульсивний синдром. І от коли ми говоримо про депресію після черепно-мозкової травми, то вона значно погіршує результати як функціонального, так і психосоматичного здоров'я. І депресію зазвичай пов'язують із дисфункцією лобних і скроневих часток, а також пошкодження глибинних діенцефальних структур, що спричиняє порушення функції нейротрансмітерів. Я б хотіла зазначити, що післятравматична депресія, вона є досить резистентною до терапії, і частота її може зростати навіть через тривалі періоди після перенесеної черепно-мозкової травми. Що стосується післятравматичного стресового розладу, згідно, знову ж таки, даних літератури, згідно даних науковців, які вивчали цей складний розлад, майже 40% військовослужбовців, які перенесли черепно-мозкову травму, вони мають клініку, яка відповідає критеріям саме післятравматичного стресового розладу. Післятравматична енцефалопатія – це досить такий складний комплекс як структурних, так і функціональних змін нервової системи. І морфологічною основою цих змін є, звичайно, як первинні некрози, так і дистрофічні зміни, які виникають як реакція на саму черепно-мозкову травму, на травмуючу силу. І ці симптоми можуть тривати декілька років після травми і накладати відбиток на все подальше життя наших пацієнтів. Коли ми говоримо про критерії хронічної післятравматичної енцефалопатії, то слід назвати ведучі. Звичайно, це анамнез і джерело впливу. І на третьому місці серед критеріїв є відсутність попередньої вогнищевої неврологічної симптоматики. Її не повинно бути. Вся симптоматика, яка є в пацієнтів, вона повинна пояснюватись черепно-мозковою травмою. Тривалість клінічних проявів при хронічній травматичній енцефалопатії складає не менше 12 місяців. І за даними авторів, які прицільно вивчали післятравматичну енцефалопатію, для постановки діагнозу енцефалопатії необхідна наявність хоча б одного з трьох критеріїв. Це або когнітивні порушення, або поведінкові порушення, або афективні розлади. І додатковими критеріями є хоча б два з наступних 9 критеріїв. Це серед два з таких критеріїв, як імпульсивність, тривога, апатія, параноя, схильність до суїциду, головний біль, хронічний головний біль, рухові порушення різноманітні, включаючи екстрапірамідні порушення і різні розлади ходи, порушення прогресування симптомів і латентний період після маніфестації. Як правило, перші клінічні ознаки з'являються як мінімум через 2 роки після черепно-мозкової травми. Коли ми знову ж таки говоримо про менеджмент наслідків черепно-мозкової травми, то основними такими перспективними напрямками в менеджменті є продовження, звичайно, епідеміологічних досліджень, які стосуються поширеності наслідків черепно-мозкової травми. Велике значення має ідентифікація факторів ризику. Проблемним є запитання запобігання і мінімізації віддалених наслідків черепно-мозкової травми. І основне – це пошук ефективних засобів лікування наслідків травми.
І от зважаючи, коли ми говоримо на про лікування пацієнтів, треба пам'ятати все-таки про те, що на всіх етапах травми, особливо після в періоді віддалених наслідків, провідну роль грає нейрозапалення. І саме коли ми призначаємо патогенетичне лікування, ми повинні пам'ятати про нейрозапалення, про те, що в лікуванні потрібен блокатор ішемічного каскаду для зниження нейрозапалення. І таким блокатором ішемічного каскаду є препарат Ксаврон. Препарат Едаравон, який не тільки гальмує продукцію прозапальних цитокінів, тим самим зменшуючи шкідливість дії вільних радикалів, але й тим самим захищає гематоенцефалічний бар'єр, експресує ендотеліальну синтазу оксиду азоту і тим самим покращує мозковий кровотік. Тобто цей препарат зменшує і усуває довгострокові та пізні наслідки травми. Це його можливості цього препарату. Слід сказати, що доказова база дії Едаравону, вона досить потужна. За даними науковців, Едаравон зменшує пошкодження аксонів, пригнічує окислювальний стрес. Крім того, зменшує дефіцит пам'яті, і дослідження, які проведені в даному ракурсі, це доводять. Окрім того, Едаравон зменшує індуковане черепно-мозковою травмою пошкодження стовбурових клітин гіпокампу. А значить, Едаравон може зменшувати післятравматичну дисфункцію, дисфункцію навчання, дисфункцію пам'яті у віддаленому періоді. І коли ми знову ж таки повертаємося до патогенетичного підходу лікування, ми повинні пам'ятати ще про дві серйозні речі. Про те, що в комплексному такому підході лікування наслідків травми слід пам'ятати про відновлення передачі нервового імпульсу і про покращення перфузії мозку, тому що ці патогенетичні механізми потребують корекції. І препаратами, які допомагають в цьому, це є такий препарат, як нейроцитин. Нейроцитин, він сприяє прискоренню передачі нервового імпульсу. Відповідно, це препарат комплексний, який містить в собі цитоколін і електроліти, тобто препарат коригує водно-електролітні порушення і разом з тим сприяє швидшому відновленню функції нервової системи. І ще один препарат, знову ж таки, коли ми згадуємо про патогенетичні аспекти лікування, і ми говорили про погіршення перфузії в віддалених наслідках травми. Тому я хочу звернути вашу увагу на препарат Тівортін, який, власне, є донатором оксиду азоту, яким ми користуємося дуже часто. І препарат покращує перфузію головного мозку шляхом підвищення ендотеліальної синтетази оксиду азоту, збільшує вазодилатацію, що дуже важливо, що препарат має і антиагрегаційну активність, тобто знижує активність тромбоцитів, має фібринолітичний ефект, а також чинить тим самим, пам'ятаючи про два ефекти, має і третю дію, це протизапальну дію, тобто знижує підвищений рівень прозапальних цитокінів, тобто тівортін приймає участь у мінімізації наслідків травми. Таким чином, застосовуючи цих три препарати, ми захищаємо, по суті, нейроваскулярну одиницю. Якщо ксаврон є блокатор ішемічного каскаду, нейроцитин сприяє передачі нервового імпульсу, а тівортін є донатором оксиду азоту для захисту судин і для попередження гострих мозкових подій.
Дозування досить просте. Ксаврон по 30 мг два рази в день, внутрішньовенно крапельно на 100 мл, фізрощину, нейроцитин по 200 мл внутрішньовенно крапельно, так само протягом 60 хвилин, і тівортін по 100 мл один раз на добу протягом 40-45 хвилин внутрішньовенно крапельно. Звичайно, що лише інфузійна терапія, вона є недостатньою, коли ми лікуємо таких пацієнтів. Тому треба продовжувати терапію пацієнтів пероральними формами, щоб все-таки тривалість терапії була достатня для того, щоб відновити якісь втрачені функції. Тому на допомогу приходить наявність цих препаратів у формі, яка дає можливість перорально їх застосувати. І для продовження курсу, по суті, ми можемо застосувати тівортін, як ви бачите, в дозі по дві мірні ложки два рази в день, впродовж одного-двох місяців, і так само нейроцитин, який можна призначати по 10 мл на добу, знову ж таки впродовж 20-30 днів. Тобто ми маємо можливість триваліше здійснювати цю патогенетичну терапію. Що дуже добре, що ці препарати є доступні по вартості, вони отакий саме прийом уже пероральний, він полегшує моніторинг за пацієнтом. І, наприклад, тут нейроцитин має хороший об'єм флакону, що дуже зручно для пацієнтів. Ці препарати легко ковтаються, вони не дають жодних побічних ефектів. І на завершення я б хотіла представити два клінічних випадки, які в нашій клініці є багато пацієнтів, які перенесли черепно-мозкову травму. От один випадок. Це пацієнт, який у відновному періоді перенесеної черепно-мозкової травми лікувався в нас. Хворий переніс травматичний субарахноїдальний крововилив з переломом основи черепа, мав виражену неврологічну симптоматику і кірково-мозочкову атаксію, і прозопарез, і пірамідну недостатність, і нейросенсорну приглухуватість, астенодепресивний синдром і зміни на МРТ, як ви бачите, енцефаломаляційні зміни в скроневій часті. Так от, для патогенетичного лікування ми саме і призначали цю тріаду, три препарати, про які я говорила. Ксаврон для покращення перфузії мозку, для зменшення ішемії мозку, нейроцитин для покращення передачі і нервових імпульсів, і тівортін як донатор оксиду азоту. І другий випадок – пацієнт, який переніс забій головного мозку, гостру субдуральну гематому, був прооперований, мав перелом черепа, основи черепа і поступив до нас із ведучим таким цефалгічним синдромом, вестибулярними пароксизмами і мав зміни достатньо такі на МРТ. Достатньо травматичні зміни, такі кістозно-гліозні в обох лобних частках. І, власне, основним таким проявом цих змін було когнітивне порушення. І знову ж таки призначення патогенетичного лікування поряд з іншими препаратами, які ми застосовували для симптоматичної терапії, призначення ксаврону, нейроцитину, тівортіну, воно дало свій ефект, і я хочу сказати, що пацієнти були виписані з покращенням, яке полягало в тому, що поступово регресувала вогнищева симптоматика, стабілізувалися рефлекторні і рухові розлади з боку рефлекторної системи, зменшувались астеноневротичні прояви, знижувались прояви депресії, тривоги, що значно покращувала загальний стан пацієнта. Таким чином, враховуючи
Таке моє коротке повідомлення, я б хотіла зробити декілька висновків. Все-таки загальна кількість черепно-мозкових травм в світі є недооцінена. Багато дуже є легких черепно-мозкових травм, які є легкими по класифікації, але вони є або невиявленими, або виявленими і нелікованими. І тому ця кількість пацієнтів залишається поза увагою лікарів. Статистика віддалених наслідків, звичайно, значно занижена. І, власне, тому є недосконале таке клінічне спостереження за пацієнтів. В патогенезі віддаленого періоду провідну роль відіграє, як я декілька разів нагадувала, нейрозапалення, яке триває роками. І тому в патогенезі мають значення і зниження перфузії головного мозку, і порушення нейротрансмісії. І запропоновано патогенетичний підхід, який направлений саме на зменшення нейрозапалення за допомогою препарату Ксаврон, покращення перфузії головного мозку, пропонуємо препарат Тівертін, і вплив на передачу нервового імпульсу і на регрес неврологічного дефіциту, це препарат нейроцитин. Звичайно, що вибір за лікарями. Зараз є маса препаратів, які можна застосовувати в патогенетичному лікуванні віддалених наслідків черепно-мозкової травми. Лікарі можуть обирати ті препарати, які вони можуть призначати і повинні призначати своїм пацієнтам. Я поділилася даними з нашої клініки. Дякую вам за увагу. Якщо будуть якісь питання, будь ласка, задавайте. Дякую. Світлана Іванівна, ми вам дуже дякуємо. І не тільки ми дякуємо, і наші глядачі, багато схвальних відгуків, багато слів подяки. Тож, за допомогою сучасних технологій, за допомогою камери, глобальної мережі інтернет, переадресовую всі ці схвальні відгуки. Ми вам дуже вдячні за ваш досвід і що ви сьогодні до нас приєдналися. Друзі, знову ж таки, ми зараз визначаємо переможців нашої вікторини. Після останньої доповіді з нашим спікером ви обов'язково дізнаєтесь імена переможців, які отримають приємні подаруночки. Тож пропоную залишатися разом з нами до фіналу. І після наступної доповіді на вас чекає клінічний консиліум, міждисциплінарний розбір клінічного випадку з власного досвіду нашого спікера. Тож обов'язково залишайтеся, буде 100% цікаво.